Пенсіонерам, які отримують кошти через банківські установи, гроші за січень будуть нараховані в період з 27 по 29 грудня. Громадянам, які отримують пенсії через поштові відділення, зможуть отримати кошти, починаючи з 27 грудня, з датою виплати включно, по 10 січня. Можна сказати, що в межах коштів пенсійного фонду, в межах ресурсу, який сьогодні наявний, фінансування пенсій січневих по 10 число з датою виплату на поштових відділеннях і з датою виплати по 15 число, включно особи, які отримують в банківських установах свої пенсії, зможуть їх отримати фактично вже в грудні. Презентаційні матеріали та схема виплат пенсій за січень представлені на сайті Пенсійного фонду України. Микола Швець, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».